Турецький парламент схвалив можливість вторгнення на територію Сирії у разі серйозної загрози для національної безпеки. Це не оголошення війни. Це запобіжний захід, покликаний захистити інтереси Туреччини. Таким чином, ми будемо готові реагувати на можливе вторгнення. Турецький чиновник знову підтвердив намір своєї країни діяти у співробітництві з міжнародними організаціями, зазначивши, що за попередні напади сирійці уже вибачилися. Сирія за посередництво ООН визнала, що припустилися помилки, і більше таке не повториться. Вони вибачилися. Внаслідок атаки сирійців загинула родина, матір, троє її дітей і родичка. Багато людей зазнали поранень. Ми відвідали поранених громадян, які лікуються у двох лікарнях. Дехто з поранених у критичному стані, але лікарі зробили все, що можуть. Операції були успішними. Тим часом пересічні турки бояться початку війни і сприйняли з тривогою сьогоднішнє рішення парламенту. Я не хочу, щоб Туреччина йшла війною на Сирію, але якщо треба буде, наші війська повинні будуть захищати державу. Світові лідери наразі стримано висловлюються про конфлікт.